Цей конкурс був ініційований Міністерством культури. Це такий пілотний проект, тому що міністерство дивиться на ситуацію, яка в цілому виникає по Україні, по всім областям, що дійсно в деяких громадах закривають такі, в першу чергу, сільські клуби, там в деяких громадах, і це стосується навіть і міських клубів, тому що дуже важко їх утримувати, тому що мало відвідувачів, тому що немає гарного менеджменту, який би зробив цього клубу центр тяжіння для мешканців громади. І саме цей конкурс, він і був спрямований на те, щоб на певних пілотних областях, на пілотних громадах, які були відібрані, щоб на них, на цих громадах продемонструвати такі показові успішні кейси. І ми дуже раді, що саме наша Запорізька область увійшла в цей перелік з 7 областей, і що одна громада, і це виявилася от Василівська громада, а насправді подавала велика кількість громад про свої проєктні заявки на цей конкурс. Навіщо взагалі все це робити? От в місті Мелітополь, ну це місто велике, не можна порівнювати сільську громаду і місто Мелітополь, але все одно палат залізничників, так, от ми проводили там захід щодо соціальної згуртованості та єдності. Тобто там проводяться всі заходи, не тільки урочисті заходи, там якісь там секції, кружки, там, ну, там приїжджають донори, приїжджають там якісь делегації, проводяться круглі столи. Тобто це такий майданчик, де, в принципі, для розвитку громади, для розвитку людей, для затягування нових проєктів. І так має бути в кожній громаді.